вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Як завжди, о цій порі ми в нашому ефірі. Сьогодні будемо говорити про тему, чому гальмується чи навпаки не гальмується процес децентралізації в нашій області. Гості програми сьогодні Степан Бобик, голова Іршавської об'єднаної територіальної громади. Іван Ревтій, виконавчий директор Закарпатського відділення Асоціації міст України, і Лукша Олег, регіональний консультант регіональних питань Закарпатського відділення Асоціації міст України. Дякую за те, що згодились взяти участь у нашій програмі. Власне, тема об'єднання не нова. На Закарпатті, очевидно, є трошки ряд проблем з цим, тому що ми знаємо, що Закарпаття наразі єдина область, яка поки що не має ухваленого перспективного плану. Чи не єдина? Ну так, Закарпаття не має ухваленого обласною радою перспективного плану, хоча проект такого перспективного плану має. І ми, на жаль, є єдиною областю в Україні, яка не має такого перспективного плану. Якщо говорити про те, як закладалися підвалини цієї реформи, вони закладені концепцією реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади в Україні, яка прийнята 1 квітня 2014 року, то за цією концепцією послідувала ціла низка законів. Серед них був і закон про добровільне об'єднання територіальних громад, відповідна урядова методика, які унормовували сам перспективний план. Він є продукт обласної державної адміністрації, разом розроблений разом з експертами, експертним середовищем і громадськістю при консультаціях із органами місцевого самоврядування і мав би бути затверджений обласною радою, а потім іще відповідно затверджений вже і у Кабінетом міністрів. І, ну, на жаль, ми не маємо на сьогодні перспективний план, як той документ, який передбачений законом і методикою. Ну, власне, про затвердження перспективного плану поговоримо трохи згодом. Я хочу вам сказати, про це ми вже озвучували в наших ефірах інформаційних, про те, що наша редакція писала запити до голови Закарпатської облдержадміністрації, до Міністерства регіонального розвитку та Центру місцевого самоврядування. Від голови ОДА прийшла відповідь про те, що відсутність перспективного плану абсолютно не заважає об'єднанню громад, і про те, що не можуть об'єднуватися дві бідні, скажімо, громади, так, населені пункти, аби утворити бідну громаду. Від офісу представництва центрального місцевого самоврядування нам прийшла відповідь про те, що із травня 2015 року і досі робоча група, яка має займатися створенням перспективного плану при Закарпатській ОДА, збиралася всього один раз – у грудні. З того часу жодних планів не ухвалювалося. Було кілька варіантів, але, на жаль, досі, як ви щойно сказали, ніщо не дійшло до вирішення питання. Ну і з Кабінету міністрів, з Міністерства регіонального розвитку відповіли про те, що тільки Закарпатська обласна адміністрація надійшла перспективний план, ухвалений обласною радою, тоді вони відразу дають цей план у роботу на затвердження Кабінету міністрів, відповідно, всі процеси можуть запускатися. В чому справа? Невже дійсно відсутність плану не заважає і чи потрібен він взагалі? Ми зараз в унікальному становищі. Закарпатська область, з одного боку, є недобрим, що не прийнятий перспективний план. З іншого боку, він надає можливість громадам самостійно думати і підходити до цього питання, скажімо так, творчо. Лишень є методика, а методика – це є той правильний шлях, який має привести нашу державу, взагалі, як децентралізаційну державу, і в цьому сенсі має бути логіка, яка виходить з термінів щодо кількості мешканців, площі і так далі. На мою думку, обласна адміністрація чи інші органи, які мають це робити, вони, можливо, просто не хочуть взяти на себе відповідальність і пускають то на самоплив. Не знаю, чи є в цьому якийсь позитив чи ні, але об'єднання, попри все, у нас на Закарпатті йде. І хочу казати іншу справу. Навіть якщо ми говоримо про важкість, ми просто маємо знати, що ми говоримо про якість. В Україні є приклади, де об'єдналися деякі громади, і вони не є спроможними тільки щоб об'єднатися. Тому і у нас на Закарпатті дійсно ця ситуація є, щоб не об'єднуватися ради об'єднання, об'єднувати зусилля для того, щоб громада процвітала. Пане Степане, нещодавно у вас пройшли вибори. Ви вже в статусі голови об'єднаної громади. Що з того часу змінилося? Ну, якщо говорити по-простому, по-закарпатськи, то кроме сує та нич. Справа в тому, що декілька питань, які, ну, здавалися, що над ними не треба й думати, вони набрали дуже серйозного забарвлення, і ми не знаємо, як їх вирішити.
Це, перш за все, безумовно, питання бюджетні. Це те, що де-юре якби ми об'єдналися, а де-факто запрацювати не можемо, тому що нема фінансування. І по тій інформації, що у нас є, і була конференція, відповідно, у нас у Новицькому, і сказано було прямо представниками Міністерства Мінінфраструктури, що надії на те, що буде і ПДФО, і буде субвенція, і буде бюджет розвитку, нема. Можливо, щось один із цих податків поступить. А це вже говорить про те, що якби я починав, допустимо, тепер знову, я б трохи іначе почав і хотів би попередити своїх колег, що, напевно, ні в коєму разі не треба проводити об'єднання на початку року. Це треба робити ближе або у другій половині року, з тим, щоб вийти вже на фінансовий рік із реорганізаційними процесами на ноль, тобто ліквідувати сільську раду, ліквідувати міську і створити громаду з тим, щоб, допустимо, там листопад або жовтень, листопад, грудень і вийти. А тут виходять такі питання, що ми задаємо і в офіс реформ, і послали в Київ, ну, просто елементарне питання. Село Лоза, яке приєдналося до нас, немає коштів. Тобто воно на 100% практично дотаційне. У нас кошти є. Допустимо, і депутати згодилися там виділити 20-50 тисяч на функціонування в місяць сільради, оплати компослуг і заробітної плати. Питання, як передати кошти? Сесія наша рішить, тому що депутати правомочні, вони прийняли присягу, вони почали працювати. А хто прийме кошти? Від депутатів Лозянської сільської ради нема. Різниця в тому, що всі громади, які об'єднувалися дотепер, були, ну, скажімо так, мінімально самодостатніми. Тобто в них були кошти до кінця бюджетного року. От як дати? От це перше питання. Тому я думаю, що треба це зважити і, напевно, і асоціації, і нашому відділенню в Закарпатському, коли ми отримаємо відповідь і знайдемо шлях, треба буде оцей досвід швидко розповсюджувати між хлопцями, що будуть зараз проводити такі процеси об'єднання, щоб вони знали. І треба їм все-таки сказати, що треба тягнути все-таки вибори на жовтень-листопад. Тому що це дуже, розумієте, і другий аспект тут є, що люди кажуть, ви вже об'єдналися, ну давай, ви ж обіцяли, давай, де? Результат, роботу, давай роботу. Яку роботу? Всі чекають, що почнемо ремонтувати в Лозі дорогу, яка стоїть 4 мільйони. Грошей-то нема. Тобто ми і трошки дискредитуємо сам факт децентралізації тим, що якийсь чиновник пообіцяти пообіцяв, а зробити не зробив. Звичайно, зразу хочу сказати, що вважаю, що шлях ми обрали правильний, не шкодую тим, що зробили. Просто ну для чого це півроку ми втрачаємо більше 7 місяців, будемо в підвішеному стані. Що ви на це скажете, на ці питання? Це питання звучить з уст майже всіх, які в цьому році об'єдналися. Цьому питанню могло і виникнути ще і з тими громадами, які об'єдналися наприкінці минулого року, і в них практично не було часу підготуватися з юридичної точки зору, бюджетування, прийняти бюджет, вони майже не могли, майже було неможливо. І тоді навіть Кабінет міністрів не обіцяв, що бюджет розпочнеться бюджетний рік уже в тих громадах теж. Додачно те, що каже Степан Степанович, це величезна проблема, адже мешканці вимагають, вони йдуть свідомо на такі вибори, депутати, активісти, міські, селищні голови. І не обіцяти їм, щоб вони не знають, що буде з слідуючого року або слідуючого півріччя. Обіцяли, що буде Мінфіном профінансований, і вони включаться вже з половини цього року. Поки що це обіцянка на словах, і ми будемо однозначно передавати ці проблеми вдальше в Кабмін, у Верховну Раду, щоб пане, щось вирішити. Юридичні питання, чи реально вирішити ось такі новостворені громаді? Ну, я думаю, що оскільки Іршавська міська об'єднана територіальна громада створилася, і наскільки ми знаємо, але це теж були усні такі обіцянки того, що принаймні з половини бюджетного року частину проблем, які належить вирішити для об'єднаної територіальної громади, буде вирішено. Але ми не віримо усним обіцянкам, потрібні рішення принаймні хоча б на рівні, бо це вже стосується
стосується не тільки Міністерства регіонального розвитку будівництва, а стосується і Міністерства фінансів, і інших міністерств, де потрібно передавати кошти, де потрібно вносити зміни у бюджет на цей рік. І оце якби питання застрягло на рівні виконавчої, центральної виконавчої влади, і в такому підвішеному стані, про яке говорив Степан Степанович, власне, багато інших громад, які об'єдналися, ну, принаймні більше 40 громад йшли на вибори уже буквально недавно. І вони всі в такому стані в Україні, і це питання не тільки Іршавської міської об'єднаної територіальної громади. Ми зі своєї сторони, як Асоціація міст України, і нам про це говорили, і ми слухали це буквально недавно, кілька тижнів тому, що пишемо всі необхідні листи, і відповідні так само чуємо обіцянки. Тож я розумію, пане Степане, що вам доведеться відкласти, принаймні до наступного року, все те, що ви хотіли зробити вже цього року. Ті ж самі дороги. Ой, не знаю, напевно, прийдеться шукати якісь внутрішні резерви, тому що ми то можемо потерпіти, і дорога потерпить. Люди не будуть терпіти. Ви знаєте, дуже не хочуся обманювати. На вибори я провів 50 зустрічей, на кожній зустрічі те щось обіцяв. Причому обіцяли ми реальні речі. Ми ніколи не говорили те, що не можна зробити. Я прикидував розрахунки, що зробив офіс реформ, розрахунки, між іншим, дуже гарні, і скажу, що ще й занижені. Тобто ми можемо отримати теоретично ПДФО ще й більше, ніж нам розрахували. І безумовно, я базувався на цих даних, прикидував, що можна зробити. От інша справа, що, розумієте, треба було правду казати перед об'єднанням. Тобто ці ризики треба було, і щоб я людям це пояснив. А тепер ми виходимо, що, ну, як по-простому, по-закарпатськи брехачі. Ми говорили, що почнемо робити з другого півріччя, тому що надіялися, що будемо включені в фінансування, і буде так справа йти. А просто досвід не був загальний, це ще, тобто нас не попередили, що може бути ситуація, коли ви не зможете профінансувати вашого партнера, який з вами йде, тобто Лозянську сільську раду. Я нам не був готовий до цього просто. Для мене це було таке, і коли ми задали питання і сказали, що не знають відповіді, вже 4 дні ми в Київ дзвонимо і нам не дають відповіді, то по крайній мірі, я просто здивований, це я скажу так, по мінімальному. От. По-другому, по одному нам дали консультацію. Це консультація, яка стосується теж, напевно, громад і друзів наших, які будуть йти на об'єднання, треба врахувати, що можна вирішити питання, це з перекидкою коштів. Тобто із кеква на кекво, це питання нам підсказали, як зробити, і це робити можна. Тобто, якщо є надлишок за компослуги, а не є коштів на заробітну плату, то можна сліраді, це питання вирішили. А от як дати дотацію, не вирішили. Ось ви кажете, що вам відповіли про те, що буде або субвенція, або ПДФО. Тобто навіть тут не зрозуміло, що ви можете отримати в крайньому випадку. У нас був пан Негода, так, на цій конференції. І ми із Перечинським головою об'єднаної громади, ми його, так би мовити, достав таків, ну, всяк, заблокували. У куткові, грубо говоря, і ми його там трошки мучили, що ви нам скажіть конкретно, що нас чекає, що нам казати людям. Нам обіцяли, що буде фінансування. Так от він нам сказав слідуючу річ. Перше, ПДФО або повне фінансування і зміна бюджету, можливо, не буде, тому що нема гарантії, що Верховна Рада за це проголосує. Однак, додаткові кошти, він назвав суму, по-моєму, 500 мільйонів чи більше трохи, ну, не суттєво, щоб виділили для виділення субвенцій і для того, щоб поповнити бюджет розвитку, можливо, це буде. Тобто, ну, хоча б, якщо б це вирішили, допустимо, нам по Лозі припадає 1 мільйон гривень, ну, вже нормально, вже можна щось робити. Інше питання, що ми нічого від нього не добилися по питанню землі. Ви знаєте, зараз це, ну, настільки почалося така катавасія з цими питаннями, що це ужас. Спритні ділки, побачивши, що тимчасово район уже не командує, ми ще не взяли на себе повноваження, вклинуються у цю бреш і починають просто-напросто розбазарювати земельні ресурси по 2-3 гектари, і цьому нема зупинку. Вони зараз у віденні Держгеокадастру все-таки ці земельні ресурси, чи де? Так, да, у Держгеокадастрі, але от підійшла інформація, в селі Лозі, от буквально було прийнято розпорядження райдержадміністрацією, а значить було видано відповідний наказ Держгеокадастром на 12 гектарів з лозянських земель. Це що значить? Поки ми об'єднаємося, прийдемо, а землі не буде. Що ж ми людям скажемо? Де вони будуть будуватися, де ми людям по 6 сотин не можемо дати, а тут по 6 гектарів двом дали зарічанам. З якої такої, ну, скажімо, радості, чому це робиться? Розумієте, тому, безумовно,
Сьогодні мене досить сильно пресингували жителі вулиці Набережна, і лозяни прийшли. Це був такий, ну, прийом масовий, скажімо так, було до 30 чоловік, але вони сказали, що це прийшли тільки представники. Значить, вони дуже намірені на серйозно на поход у Ужгород. Значить, узнати одну річ. У них є питання до Державної інспекції земельної і до Держгеокадастру. По-перше, чому видаються ці земельні ділянки? І по-друге, чому на їхні запити даються неправдиві відповіді і захищаються ці люди, які розбазарюють землю? Я не знаю, чим це кінчиться, але пропозиція була одна. Пан Сванич, працюйте. Було, каже, є велике прохання до народних депутатів від Закарпаття, незважаючи на політичну партію, щоб вони об'єднали свої зусилля в Верховній Раді у двох напрямках. Ну, перший напрямок – це по бюджету, щоб все-таки громадам новоствореним вони посприяли і переконали своїх колег хоч щось виділити на цей рік, ті, що вже створені. І друге питання – прийняти рішення все-таки по законопроекту, який пройшов. Перше читання пройшов точно по землі, потім по розподілу повноважень по землі за межами населених пунктів. Значить, якщо не вдасться цей законопроект прийняти, прийняти хоча б проміжкове рішення, що заборонити на час становлення громади або до прийняття даного законопроекту виділення земельних ділянь за межами населених пунктів без погодження в відповідних територіальних громадах. Питання дуже серйозне. Ну, власне, коли йшлося про об'єднання громад, коли, скажімо так, агітували за об'єднання громад, так всюди говорилося про те, що землі залишаться у відданні громади. Ось бачимо зараз ситуація знову ж таки. Ну, не зовсім так, це була знову таки лише обіцянка. Усна. Тому що так. Той закон, який змінює статус земель поза межами населеного пункту, він так само ще лише обговорюється і не внесений навіть ще до Верховної Ради. Добре, чому тоді нема мораторію, і це скажімо, тільки знову таки тільки обіцянки. Я б сказав навіть, що це найголовніше питання. Особливо для міст районного значення, для сільських об'єднаних територіальних громад, земельне питання є найголовнішим. І вже багато обіцялося, що саме землі поза межами населеного пункту, вони будуть передані громадам, але знову таки тільки в формі обіцянок. І якщо це не буде вирішено, то основне питання, земельне питання, щоб ним віддали ті сільські ради вже об'єднаних територіальних громад, то сама реформа буде поставлена перед ризиком величезним, тому що ну, ради, місцеві ради мусять командувати або управляти землями, всіма землями, які знаходяться в їхньому розпорядженні, в їхніх межах. Скажімо так, а не Держгеокадастр, невідомо з яких міркувань, невідомо кому, невідомо як. І, до речі, вони би мали насправді погоджувати з місцевими радами виділення цих земель. Але це відбувається так, вони надсилають в останній момент листи і, не чекаючи навіть відповіді, приймають відповідні рішення і вносять зміни в відповідний кадастр. Таке траплялося не один раз, і багато навіть судових справ є відомо в Україні з цього приводу. Це головне, я б сказав, це питання номер один. Земля поза межами населеного пункту має належати об'єднаним територіальним громадам. Раніше цим розпоряджався одноосібно голова райдержадміністрації, потім земельних ресурсів, управління земельних ресурсів, тепер Держгеокадастр, а насправді має розпоряджатись місцева громада. Ось ви кажете, що є багато судових справ. Чи хоч одна справа судова доведена до логічного завершення? Чи вони, знову ж таки, десь зависли? Ми не маємо такої статистики, тому що вона, ну, цієї статистики, можливо, хтось і володіє, але знаємо просто по розмовах інших регіональних відділень Асоціації міст України, особливо для сільських об'єднаних громад, скільки подібних конфліктних ситуацій було і є в Україні. Я б знову повторюю, що це питання номер один. Тому що ну, земля завжди була головним питанням, а для Закарпаття вона є найголовнішим, тому що орної землі, взагалі землі сільськогосподарського призначення, ми маємо в розрахунку на одного мешканця Закарпаття найменше в Україні. Це 0,14 гектара. Це не у рази менше, ніж по іншим областям України. Пане Іване, чи є подібні ситуації в інших закарпатських громадах? Бачите, лейтмотивом вашої передачі якраз є, що гальмує реформи, які проблеми. От це є одна із основних проблем.
які гальмують процес децентралізації, процес об'єднання. Адже в такій ситуації, коли, як кажуть, мутна водичка, дуже легко ловити рибу. Обіцяють громадам, що вони стануть повноправними господарями, про що йде вся реформа, а потихеньку землі роздаються. Така ж сама ситуація на Україні однозначно. І всі міські, сільські, селищні голови хочуть не просто керувати, а вони хочуть відповідати. А як можна відповідати, якщо це не твоє? І ти не впливаєш на ті речі. Тому ефективне використання земельних ресурсів за межами населених пунктів для об'єднаних громад – це є на сьогоднішній день величезна проблема. І ми все звертаємося до народних депутатів, до всіх. І нещодавно у нас була зустріч з віце-прем'єром, який теж саме наголошував, що треба щось міняти. Але нам стало дивно, коли віце-прем'єр наголошує, ніби нам, які є просто громадянами або в тій чи іншій мірі керують цим процесом. Тому Кабінет міністрів, Верховна Рада, в мене це дуже великий наголос і звернути на це найперше увагу. Пане Степане, що ще потрібно змінювати? Ось є вже у вас невеличкий досвід, так? І поки що, на жаль, є багато невирішених питань. Якщо дозволите, я ще буквально дві слова хотів би сказати по землі. Чому ще земля так важлива? Питання не тільки в тому, що треба дати відповідним людям, які проживають на цій території, але якщо нема вільних земель, то як покликати інвестора? Любий інвестор йде, що він хоче, чи заводик маленький, чи переробний, чи щось, він просить якусь площу, невелику, там пів гектара, 40 сотин. А якщо все зайнято, ти ж йому нічого не даш. Потім є інше питання. Приходять люди, які беруть земельні наділи безкоштовно. Ми говоримо поки що за ту річ, що вони просто взяли, але ж вони схитрували, тому що вони беруть для СГ потреб, для сільськогосподарських. Тобто він декларує, коли дістає наказ Держкомзему, що він буде вирощувати там капусту там чи що, да? А на самому ділі він робить там автостоянку, робить там якийсь бізнес, тобто міняє цільове призначення. І ці землі, всі, що міняються цільове призначення, проходять без громадських обговорень. Тому що керуються якимось листом, то лі Мінрегіонбуду, то лі ще якогось міністерства, де написано, що якийсь чиновник вважає, що може бути за межами населеного пункту і без громадського обговорення. Хоча в законі чітко написано, і там немає написано «за межами у межах». Проводіть обговорення. І якби було громадське обговорення, то цього б не було. Тому що люди би сказали, що ні, зробили би зауваження, і це можна було б заблокувати. І не давати, не затверджувати детальні плани. Розумієте? І ще я хочу сказати, що коли він взяв землю для СГ угідь, він її взяв безкоштовно. Хоча, якщо б узяти, то дати, в принципі, можна дати для промислу. Чому погано? Це нормально. Ну, є два «но». Перше «но», що він взяв безкоштовно, а це стоїть мільйони, десятки мільйонів гривень, 12 гектарів землі. І друге, у нас анекдотична ситуація по сплаті податків. У нас людина взяла і здійснює свою діяльність, яка, як фізична особа, скажімо так, або малий підприємець, він здійснює на території іншого населеного пункту, допустимо, у Лозі. У нас два підприємці за річ здійснюють цю діяльність. Єдиного податка сплачують по 20 тисяч кожен на квартал, але сплачують їх по місцю реєстрації своєї, тобто де прописаний, у Заріччя. Нормально? Тут забрали землю від людей, тут здійснюють свою виробничу діяльність, а податки туди. Ми поки що із податкової, ну, надає нам допомогу податкова адміністрація, але, на жаль, ми не можемо ще поки, ну, розібратися, яким чином вирішити це питання, але будемо вирішувати. Дуже шкода, що законодавство не передбачає, хоча все просто. Раніше, я пам'ятаю, законодавство було прописано таким чином, щоб всі види податків можна було акумулювати у тому населеному пункті, де він здійснює свою виробничу діяльність. Просто треба було у центральному підприємству, яке знаходиться, ну, за межами цього населеного пункту, бухгалтерії робити два звіти, ну, дві проводки, тобто платити тут податок і там, і потім зводити. Я би до цього додав одну річ. Дуже характерно, що практично всі об'єднані територіальні громади, які об'єднали навколо себе села, то в перший же рік своєї діяльності, до них, до речі, відноситься і Тячівська об'єднана територіальна громада, вони тільки від наведення порядку у землекористуванні
в оподаткуванні землі, в тому числі поза межами населеного пункту, отримали додатково до бюджету в перший же рік своєї діяльності мільйони гривень. От Тячівська об'єднана територіальна громада від наведення порядку отримала не менше близько 2 мільйонів гривень додатково в бюджет. Тобто ці гроші просто не сплачувались минулі роки. І от що означає передати землю об'єднаним територіальним громадам. Це як мінімум справедливе оподаткування і відповідне правильне оподаткування, то, що не робили раніше інші органи, відповідно контролюючі. Тут ми маємо прямий результат, і це ясно, що ці гроші вже йдуть на користь громаді. Ну, ми час від часу чуємо про корупційні скандали, пов'язані з землею, пов'язані з виділенням людям, які жодного відношення до цієї території не мають. Таких прикладів багато озвучувала і наша обласна державна адміністрація, і навіть по землям поблизу кордону, і на різних територіях Закарпаття ми чули і від губернатора подібні такі розвінчування. І це дуже, з нашої точки зору, це дуже хороший знак до того, що нарешті ми до земельного питання підходимо впритул, і це питання мусить вирішуватися по справедливості, так як це було задекларовано з часів отримання Україною незалежності. Ми мусимо отримати повноцінне місцеве самоврядування, яке є повним господарем на своїй землі. До речі, існує законодавство про розмежування земель державної і комунальної власності, але статистика показує, що з часу його існування вже близько 15 років, це всього розмежовано близько 7% території. Близько 7%. А оскільки для розмежування земель державної і комунальної власності, де існує закон відповідний, потрібні проєктні роботи і так далі, тобто потрібно і спрощення законодавства. Це не таке просте земля, не таке просте питання, щоб землі державної і комунальної власності розмежувати. І тому маємо такий результат на сьогодні. Пане Степане, ми бачимо питання фінансування об'єднаної громади, питання земельних ділянок. Чи все гаразд буде з утриманням шкіл, навчальних закладів, дитячих садків, лікарень і так далі? Ви вже думали над цим, які десь здійснюватимете кроки? Так, безумовно. Ми прораховували всі ці питання, але ми прораховували їх у плані, що отримаємо від держави обіцяне. Тобто ми отримаємо основний від податку ПДФО у бюджет, отримаємо бюджет розвитку, який нам говорили, розраховували. Абсолютно можна, я думаю, сказати сьогодні, що за умови отримання цих видів податку, ну, як мінімум на одну голову, на один рівень буде вище надання всіх послуг у школах і виконання всіх запланованих робіт по зміцненню матеріально-технічної бази. Це однозначно, але це не тільки по школах. Тому що ми прорахували, ми в змозі будемо такі самі роботи, скажімо так, у два рази збільшити це і по дорогам, це каналізаційні мережі, це ремонт житлового фонду і таке інше. Я думаю, що як тільки ці кошти почнуть поступати, то жителі це відчують зразу. Відчують якраз по тим об'ємам робіт, які будуть виконуватися. Питання до вас, можливо, десь ближче вже до завершення нашого ефіру. Ми почали з того, що немає перспективного плану. Якби він був, чи це б полегшило процес об'єднання, чи навпаки, можливо, десь би гальмувало? Перспективний план – це не якийсь закон, який необхідно і потрібно виконувати. Це бачення експертів, бачення влади, і в основі чого закладена доступність до отримання послуг мешканцями, як медичних, освітніх і різних послуг, які надає громада. Тому вважати, що активний план чи мішає, чи якимось чином не дає стимулу приймати такі рішення. Я вважаю, що це тільки для тих, хто хоче об'єднуватися, які для них не цікавий перспективний план. Вони так рішили, вони так і об'єднуються.
В цьому відношенні у нас дійсно народжуються зараз і в Мукачівському районі, і в інших районах такі громади, які навіть і не було в перспективному плані, але це бажання мешканців. І якщо вони проходять всі технічні моменти, методику проходять, значить вони об'єднаються. З цієї причини, можливо, і позитивно, що в інших областях, уявіть собі, є перспективний план, всі радіють, але громади якось не так об'єднуються, вони так вирішили інакше, що роблять, ідуть в обласну раду, знову вносять зміни в перспективний план, тобто знову якийсь невеличкий тормоз. Тобто це не є великою проблемою для нашої області, це навпаки, я думаю, що хтось просто якусь має причину іноді казати, та у нас нема перспективного плану. Ні. Треба об'єднуватися, незалежно від того, є перспективний план чи не є. Це є демократичність, яка закладена в законі про добровільне об'єднання. Так. Я хотів би з цього доповнити Івана Івановича просто, бо він абсолютно правий. Ви розумієте, я навіть думаю, що нашим колегам буде важче об'єднуватися в рамках перспективного плану. Бо зараз, дійсно, хто має бажання, повірте мені, той об'єднується. Ніхто не мішає. Ніхто зараз не мішає. Да, є певні там непогодження і так далі. Я ніколи цього не говорив, бо я, наприклад, в області, коли ми створювалися, я дав 3 бумаги. Я послав 3 листки. І мені дали і погодження, і одно, і в ЦВК, і друге. Я хочу, якщо можна, скористатися можливістю, подякувати працівникам апарату облдержадміністрації Геннадію Геннадійовичу за те, що, по крайній мірі, по Іршаві пройшло все абсолютно нормально. І нікому мені не мішав. Я мішав, тільки сам собі міг мішати. Ніхто. Так що це набагато краще, навіть на мою думку, коли нема. Бо ти будь-які формати і конфігурацію вибираєш собі сам, так, як для тебе зручно. І хочу ще сказати, у підтвердження своїх слів, я прораховував, що нам можуть не дати гроші. Мене всі питали, Степане, чому ви об'єднуєтеся тільки з Лозою? Чому береш такий маленький населений пункт? І я мовчав, або тим людям, кому довіряв, говорив слідуюче, та тому беру маленький населений пункт, що нашій державі довіряти не можна. Якщо вона поміняє свої слова і правила гри, ми Лозу і так утримуємо. І ми її профінансуємо і зробимо все, що треба. Що відбувається зараз? Совершенно правильно. І за то я кажу, просто обідно за то, що обіцяли, що буде так, буде. А я на обіцянки теж обіцяв людям. Просто не буде такого різкого скачка тепер зразу, а міг бути. От за що дуже шкода. Але варто сподіватися з часом, прошу. Але в плані дискусії хочу сказати, що якщо до недавна справді перспективний план не був настільки важливий, то віднедавна прийнята ціла низка законів, і ще буде прийнята, де перспективний план поставлений як одна з необхідних умов виконання цих законів. Наприклад, закон про доприєднання уже до існуючої об'єднаної територіальної громади. Тобто процес доприєднання можна розпочинати взагалі і робити, його здійснювати, тільки при наявності в області затвердженого перспективного плану. Тобто, наприклад, зараз, приведу простий приклад. Біловарці, село Біловарці, яке може приєднатись або до Вільховецької об'єднаної територіальної громади, або до Тячівської об'єднаної територіальної громади, якщо захоче, наприклад, у Тячівському районі. Але воно вже зараз не може цього зробити по тій причині, що немає в області затвердженого перспективного плану. Тобто відсутність перспективного плану для Закарпаття перекреслює взагалі застосування цього закону про доприєднання у Закарпатті. І ми, але щоб десь завершити цю дискусію, скажу ще й таке. Готується іще один закон, де так само буде перспективний план стояти як одна з необхідних умов. Це приєднання до міст обласного значення без, знову таки, без окремих виборів в цілій об'єднаній територіальній громаді, тільки до вибори депутатів. Зараз і такий закон внесений до Верховної Ради. Тобто для того, щоб спростити можливості об'єднання територіальних громад і дати можливість, перше можливість – це до приєднання до вже існуючої об'єднаної територіальної громади, а друге – це от, відповідно приєднання до міст обласного значення без окремих виборів. Для Закарпаття поки що це ці закони, якщо вони вже почали діяти на всій території України, вони поки що не можуть бути застосовані через те, що немає перспективного плану. З іншої сторони, хочу сказати, що насправді
проект перспективного плану є в обласної державної адміністрації. І ну, буквально наслідуючи чи ще через одну сесію, я думаю, що він обов'язково буде внесений обласною державною адміністрацією. Просто зараз йде доопрацювання цього. І там над цим працює не робоча група. Робоча група відслідковує тільки, ми з Іваном Івановичем якраз члени цієї робочої групи, вона тільки відслідковує, щоб все було прозоро, відкрито, і відповідні консультації проводилися з органами місцевого самоврядування. Розробляли цей проект перспективного плану фахівці управління містобудування і архітектури і експерти від громадськості. Разом з погодженням з багатьма громадами. І я б сказав так, що цей проект перспективного плану, його кістяк, він, можливо, буде один з найкращих в Україні, тому що він буде враховувати дуже багато специфіки Закарпаття. Можливо, саме тому він так довго розробляється, щоб принаймні ми нарахували 10 специфік Закарпаття, яка не дуже добре врахована у методиці формування спроможних територіальних громад. І ми постаралися це врахувати, ті, хто працював над цим проєктом перспективного плану. І якщо зараз, ну, наприклад, дуже простий приклад, зараз створилася Баранинська об'єднана територіальна громада, правда? І біля Ужгорода. По методиці формування спроможних територіальних громад вона би не мала практично бути. Так само не мала бути по цій методиці строгі Вільховецька об'єднана територіальна громада. Але вона створилася. І Тячівська замала, як для проєкту перспективного плану. Але вона створилася. Тобто відсутність перспективного плану на певному етапі зіграла свою позитивну роль. І ще таке питання, можливо, наостанок. Зрозуміло, що немає певних часових рамок по об'єднанню, так? Всі апелюють тим, що країни Європи об'єднувалися по 20-30 років, тобто це процес довготривалий, він мусить бути виваженим. Але не можу вас не запитати, що буде з містами обласного підпорядкування, чи відомо вже як і коли і з ким вони будуть об'єднуватися? Ну, це очевидно питання до вас. Ну, я скажу так, що буде з містами обласного значення. І чи будуть якраз тому, що по всій території України до міст обласного значення категорично не хочуть під'єднуватися багато сіл. Були думки навіть створити закон, який би говорив про міську агломерацію навколо міста, села як поставники робочої сили, як ті, хто користуються інфраструктурою міста і так далі. Ми бачимо в зменшеному, звісно, варіанті, це навколо Ужгорода або навколо Мукачева, які приміські села, вони вже давно, більшість людей там працюють, більше користуються інфраструктурою, громадським транспортом і так далі. І тому саме той закон, про який я говорив, про доприєднання, мав би полегшити це. Але з іншої сторони, у міста обласного значення, вони і так мають прямі міжбюджетні відносини з державою, починаючи з 2001 року, відколи був бюджетний кодекс. І вони особливо не страждають від цього. Але деякі міста вже страждають від нехватки територій для розвитку, для інвестицій, для того, щоб покращити інфраструктуру і тому подібне. Тобто завжди не можна всіх під одну гребінку причесати, бо різні міста, різні села, різні ситуації, завжди треба дивитися конкретно на ситуацію, яка є на даній території. І тому от навіть найкращий закон, найкраща методика не зможе врахувати всі індивідуальні особливості тієї чи іншої території. І саме тому мусять працювати фахівці. От що стосується довготривалого терміну, от наводять приклад, кажуть, там Швеція чи якась інша країна, вона вже десятки років, і вони об'єднали не більше 10% території в об'єднаних територіальних громадах. Але ніхто не говорить про те, що Швеція собі могла дозволити це зробити, тому що в них було повноцінне місцеве самоврядування і в тих громадах, в яких вони зараз є, необ'єднаних. У нас же наше місцеве самоврядування урізане в правах 25 років тому. І до сьогоднішнього дня реформа ради того і робиться, щоб в об'єднаних територіальних громадах відповідно реалізувати повноцінне місцеве самоврядування. І ми не можемо, тому ця реформа не може тривати дуже довго. Вона або робиться швидко, або якщо буде розтягуватись на роки, це буде дуже погано для України. Цей варіант для України насправді поганий. Ну, уявіть собі ситуацію, що ми вибудовуємо наш новий будинок. І ми вибудовуємо несучі конструкції, стіни,
І, бо будуть змінені, якщо ми не розглядаємо це вкупі з тим, що будуть змінені межі районів, тільки області, межі областей не будуть відповідно порушуватись, але реформа задумана як адміністративно-територіальна. Вона міняє і систему влади, і території, на які діє ця влада. І це набагато більша різниця з іншими реформами в Європі, ніж ми навіть собі уявляємо. Пане Іване, що скажете на сам кінець? Все-таки процеси децентралізації успішні на Закарпатті? Користуючись нагодою, хочу привітати своїх колег і всіх, хто причетний до Асоціації міст України, адже в цьому році виповнюється 25 років з моменту створення Асоціації. Асоціація є головною рушійною силою в сьогоднішній реформі, адже проблеми місцевого самоврядування зараз вже на слуху всіх. І де сильне місцеве самоврядування, там сильна держава. Це практика всіх держав, незалежно в якій частині світу знаходиться та держава. Тому я вважаю, що розумно, тихо, трохи повільно йде у нас децентралізація і об'єднання громади в Закарпатській області. Але я вірю, що до кінця року у нас буде не менше 10 громад, які вже подадуть. Тому бажаю всім успіху. Пане Степане, перші кроки завжди важкі. Очевидно, ви скажете, я сподіваюся, вашим колегам, що не варто розчаровуватись. Чи що їм скажете? Які ще в процесі? Я просто їм скажу, що не варто всьому вірити, що говорять. А йти на об'єднання, очевидно, треба, тому що, я повторюся, це перспектива – це майбутнє. Тобто сьогодні ти програєш однозначно. І можеш півроку, рік теж бути, якби не в дуже приємному становищі, але перспектива однозначна. Тому що це і податки, це і, відповідно, функції повноваження міста обласного підпорядкування і таке інше. Хотіло б дуже все-таки в зв'язку з тим проблематику, що ми сьогодні виявили, або висвітлили її трошки. Зрозуміло, по бюджету ми в області не зможемо вплинути. Я звернувся до депутатів Верховної Ради, дуже б бажано, щоб вони спробували це рішити на рівні Києва. А от що стосується питань землі, то можливо, була пропозиція до Геннадія Геннадійовича Москаля, можливо, зібрати перших керівників районів, громад і викликати земельну інспекцію, Держгеокадастр, і хоча б тут зробити, мораторій, накласти на розпреділення земель без відома цих, щоб не пройшло розбазарювання і щоб люди, які створять громади, не прийшли вже на територію, яка буде абсолютно зайнята, і вони не зможуть абсолютно нічого зробити в даному населеному пункті. Дякую вам. Дякую за те, що прийшли до нас в ефір і розповіли нашим глядачам про те, чого очікувати і надалі від децентралізації. Це була програма «Громадський контроль». Тримайтесь і нехай все буде добре.